Торік опалювальний сезон у Тернополі почали, не чекаючи 15 жовтня, чи не перші в Україні. Але це зовсім не змагання, пояснює заступник міського голови Владислав Стемковський. Кожен день опалення – задоволення не з дешевих. Проте тоді похолодання не залишило вибору. Готові до несподіванок і цьогоріч. Якщо б так погода зробила б такий сюрприз, що по нормативах мінімум 3 доби повинна бути з загально середньодобовою температурою 8 градусів або нижче по Цельсію, і потрібно починати опалювальний сезон, то місто готове приступити хоч завтрашнього дня. Але щодо прогнозу погоди, який є на сьогоднішній день, то такої небезпеки немає. Та коли б він не почався, опалювальний сезон означає нові витрати для Тернопільміськтеплокомуненерго. Платити ж за тепло в оселях готові не всі тернополяни. Ще з минулого сезону вони винні підприємству теплових мереж 20 мільйонів гривень. Зазвичай це не бідні люди, розповідає Владислав Стемковський. Відтак і суми боргу у них немалі. Як змусити людей запам'ятати, що борги потрібно повертати, у міській раді знають. Вже мають 1500 рішень судів про примусове стягнення заборгованості. При потребі описуватимуть майно. Борги перед Теплокомуненерго – це завтрашні борги Теплоенерго за газ. Відповідно, ми за газ зараз маємо більше 70 мільйонів боргу, але цей борг визнаний державою, що це різниця ціни на газ для населення і комерційною ціною. Відповідно, ця сума визнана протоколами міжвідомчою комісією, і ми чекаємо постанови Кабінету міністрів, яка зарахує цю суму з державного бюджету, зарахує цю суму як покриття заборгованості перед облгазом і відповідно Нафтогазом, Теплокомуненерго.